Так, всім привіт, сьогодні у нас 2 грудня, знаходжуся там Згода, он там Марфовка. Кстати, церквушка, вон видно, куполок виглядає. Вон село за балочкою, вон башня видніє, куди нам треба рити цю траншейку на горизонті. Зараз став перекусити, та думаю, сніму коротке відео, обзорчик по даній роботі. Ой. Так, вчора я, в мене було ТО, так сказати, я там знімав відео, челюсть уже працює, кнопку ми, я переставив там 2 кнопки, проводки, заработала челюсть. Вчора поміняли у колесах, в мостах масло. Тут, оказується, на пробках желізний, ну, магнітик. І вона, магнітик той, я думаю, що воно таке, якесь солідол, не солідол. Він каже, то магніт. І стружка. Коротше, в цьому колесі було чисте, більш-менш чистеньке масло, і на магніту там було капелька, пригорща. Передок був зовсім грязний, чорний, і та сторона теж була грязна, чорна. Коробка теж, ще це коробка, мости теж були грязні, чорні. На коробці викрутив фільтр, коротше, в нас ніде не знайшов, але заказав на заводі, прийшлють, вроді, в понеділок, сказав, вийшла фільтр масляний. Я його зняв, він там 2017 року, 23.01.2017. Він, походу, і не мінявся той фільтр, відколи сам трактор і масло, мабуть, не мінялося. То тільки підливали по чуть-чуть, та й все. Бо я теж і підливав, я це саме. Хоча масло так дивлюся, наче чисто візуальне. Якось так. Ще там, а ось зараз покажу. Зараз хочу віддільно поблагодарити Віталія, підписчика, який неоднократно мені допомагає. Секундочку, ось. Ось такий соліноїд у мене, ну він голяним уже воняє, він походу замкнув. Віталій з Дніпро-Жезинська, тобі віддільний привіт, спасибо огромне, що ти вділяєш время і допомагаєш мені з контактами по запчастях людей. І, ну, в общем, велике і советами, і підсказками, і всім. Дякую тобі велике. Що ще в мене проблемка, яка залишилася? Аутрігер. Оце до краю не піднімається. Ось видно, де він. Не знаю чого. До нього ще не дійшли. Вчора питалися поміняти втулки на поворотних циліндрах. Гризли, коротше, не могли вибити. Оставили. Кажу, ладно, давай щось зробимо. Якийсь сйомник. Потім це все діло продовжимо. І ось тут у мене люфт теж. Хочу палець заказати на заводі, ну щось я так і не поняв, є в них, нема поміняти палець, бо тут ось люфт в вухі, ось щелька навіть видно, люфтить. Надіюся, що то палець не посадить, не вухо, не це не посадочне місце розбите. Рімень мене не давало, ну пропадало містами, бувала зарядка, поміняв рімень на генератор, зараз працює чітко. І датчик дивлюся на... Спасибо, кстати, за совет із Чернігова. Теж підписчик мій. Він посоветував мені вивести кнопку напряму, що йде від датчика на... Ось я зараз покажу. На радіаторі. І походу в мене цей датчик навернувся, тому що коли я відключаю ось він цей датчик температури, я вивів 2 проводка і там зробив в салоні кнопку, напряму його перемикав. Він каже, в ходу транспортировки, як ти їдеш, не так гріється, включаєш принаділовку і він охлаждається. То, походу, мій датчик навернувся, бо дивлюся, закипає, до 100 градусів бувало, там, хоч 110 десь, і він нічого не те сам, то я ото включав принаділовку. Якось так. Ладно, працюємо далі, всім удачки, всім пока, перекусили, і працюємо далі.